Це Руслан Гуменюк і його прийомні сини. Вони грають у футбол на подвір'ї біля нового двоповерхового будинку. Цей будинок для родини придбала держава за понад 3 мільйони гривень. Він такий гарний. В ньому можна сховатись багато місця. Олександру 8 років. Каже, в сім'ї Гуменюків живе 2 роки. Його забрали з інтернату в Києві. Я б хотів отримати сім'ю і отримав. І радий. Руслан Гуменюк показує майбутню дитячу кімнату. Каже, в цей будинок сім'я переїжджає з села Бережанка Лановецького району. Ми поїхали в село, купили там хатку таку невеличку, і купили кози, потім у нас стала вже ферма велика. Але потім, коли вже добирали дітей, чим більше було дітей, то просто вже не було можливості займатися фермою. І оце от ми рішилися на ДБСТ, на дитячий будинок. Бо постійно хата розширялася. Хата була 60 квадратів, відтоді вона стала там десь майже 150. І ми поняли, що нам все одно цього мало. Через то ми рішилися сюди. Це моя кімната, але я ще речі не привіз, вони ще в старому будинку. В тому старому будинку там можна десь виходити, бо то село. Але тут не можна десь гуляти, десь ходити. В тому і в тому ліпше. Тут є мінуси і там є мінуси. Володимиру Самсону 15. Його всиновили 7 років тому з тернопільського дитячого будинку. В сім'ї краще зараз. А в дитячому будинку там не було друзів. Марина Гуменюк розповіла, як виховує 5 дітей. Спочатку складно, але потім ми вже вивчаємо кожну дитину, її потреби, яка вона, кожен особистість, кожен має свій підхід, кожен хоче чогось свого. Вивчаємо, потім вже живемо в такому режимі. Режим кожен раз міняється в нас. Спочатку у нас був Володя, змінилося все, появилась Маруся, знов змінилося все, появилися хлопці, знов у нас все помінялось, скоро у нас знов все поміняється. Хочеться щось добре залишити в цьому житті, якийсь слід, не просто прожити це життя, а насправді, щоб можна було ті діти, які залишаться, щоб згадали, що були такі люди, які справді були в нашому житті і допомогли нам змінити наше життя і майбутнє. Руслан Гуменюк каже, усиновити дітей вирішив, бо сам був сиротою. У мене була мама, батько у мене помер дуже рано, мені було 3,5. І мама десь постійно була чимось зайнята, вона мусила працювати, тоді не було за часів Союзу допомоги такої, вона мусила працювати. Я ріс сам по собі, і не було кому мене захистити, і в мене ще десь тоді таке було на серці, що я хотів захистити сироту. Треба просто прийняти цих дітей. Бо якщо не прийняти дітей, то все решта робити, воно вже не має ніякого значення. Площа цього будинку понад 250 метрів квадратних, каже начальник служби у справах дітей облдержадміністрації Ростислав Дрозд. Вони готові були переїхати з Лановецького району і вони хотіли, скажімо так, щоб ми розуміємо, що обласний центр все ж таки більше умови для навчання. І як і шкільного, так і позашкільного, відвідування різноманітних секцій, вони мають власний транспортний засіб, тобто вони можуть дітям мати можливість їх привозити їх до школи, привозити їх на різні заходи, які відбуваються в Тернополі, на секції. Коли в нас є кошти субвенції, ми також дивилися, де будинок, який би підходив, власне, підійшов. Адже, розумієте, такий великий будинок також не просто буде знайти з умовами, необхідними для родини. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.